парламенті, коли тільки стало відомо стосовно того, що впроваджується формула Штайнмайєра, ми разом з Голосом висловили протест і про те, що це неможливо, що це табуйована тема, що цього не можна робити, що це вже червона лінія, і також вимагали екстреної відповіді Зеленського по тому, що вони збираються робити, як це буде, і, на жаль, цих відповідей так і не було. Зеленський провів зустріч тільки з головами фракцій і при цьому не вийшов в зал парламенту. Так само вони не дали можливість прийти ні Пристайку, ні Хомчаку, яких ми викликали. Хай навіть на закрите засідання, але щоб було пояснено, які плани і навіщо це робиться. Зараз, і так само як 6-го, я буду долучатись до 14 жовтня, до акції «Ні капітуляції» і як ветеранка, і як народний депутат партії «Європейська солідарність».